Запоріжці, вітаю вас з Днем Державного Прапора України. У ці нелегкі часи синьо-жовтий стяг для кожного з нас – це не лише багатовіковий символ нашої держави. Це наша гордість, наша надія та наша з вами віра. Зараз, зустрічаючи на вулицях міста людей військової форми з синьо-жовтими нашивками на рукавах, ми з повагою відзначаємо – це наші захисники. Вимушені переселенці, які подолали ворожі блокпости і нарешті побачили синьо-жовтий прапор, відчувають, що нарешті вони на вільній землі. І люди, яких розкидала евакуація по інших країнах, бачать там синьо-жовті кольори і знають, нас підтримує весь світ. Ми дійсно сповнюємося гордості, коли під нашим прапором українські спортсмени виборюють світові перемоги. І коли у різних країнах світу іноземці вивішують на своїх будинках синьо-жовтий прапор, щоб підтримати нашу країну. І коли українські воїни під українським стягом героїчно боронять нашу рідну землю. І нам дійсно дуже сильно болить, коли ми бачимо, як в окупованих містах рашисти зривають наші прекрасні прапори, а натомість вивішують там свою трикольорову ганчірку. Але при цьому ми впевнені, що настануть ті часи, коли синьо-жовтий стяг знову займайорює над усією Україною у світ вільних українських містах і селах. Український прапор – це маркер боротьби за волю і маркер нашої гордості за державу. Саме тому зараз наше місто розквітає жовто-блакитними кольорами українського прапора і не тільки у святкові дні. Це наша позиція та наш вияв патріотизму у грізний час випробувань війною. Війною, яка, ми впевнені, завершиться виключно українською перемогою під синьо-жовтим прапором. Зі святом вас! З Днем Державного Прапора України! Слава Україні! Героям слава!